Слава Україні! Розпочалася 282-га доба російського широкомасштабного вторгнення. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки окупантів в районах населених пунктів Новоселівське, Стельмахівка, Червонопопівка і Білогорівка Луганської області та Григорівка, Виїмка, Бахмут, Опитне, Кліщіївка, Курдюмівка, Північне, Первомайське, Красногорівка та Мар'їнка на Донеччині. Протягом минулої доби противник завдав 5 ракетних ударів по цивільній інфраструктурі Харківської та Донецької областей. Здійснив 30 авіаційних ударів по позиціях наших військ та понад 35 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по районах населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Зберігається загроза завдання ворогом ракетних ударів по об'єктах енергетичної системи та критичної інфраструктури по всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На полігонах Республіки Білорусь продовжується підготовка окремих підрозділів противника. На Слобожанському напрямку ворог продовжує утримувати свої війська в прикордонних районах Білгородської області. Ворожих артилерійських обстрілів зазнали райони населених пунктів Слобожанське, Огірцеве, Бочкове, Малововча, Бударки, Стрілеча, Тернова, Чугунівка, Дворічне та Западне Харківської області. На Куп'янському та Лиманському напрямках противник веде оборону. Здійснив обстріл з танків та різнокаліберної артилерії по районах населених пунктів Табаївка, Крохмальне і Берестове Харківської області, Стельмахівка, М'ясожарівка, Макіївка і Площанка на Луганщині та Новоселівка і Торське Донецької області. На Бахмутському напрямку ворог продовжує зосереджувати основні зусилля на веденні наступальних дій. Обстрілів з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії зазнали об'єкти в районах населених пунктів Андріївка, Серебрянка, Верхньокам'янське, Дружба, Спірне, Роздолівка, Білогорівка, Яковлівка, Північне, Солидар, Бахмутське, Бахмут, Курдюмівка, Кліщіївка, Залізне та Нью-Йорк Донецької області. На Авдіївському напрямку окупанти намагаються покращити тактичне положення. Вогневе ураження з танків та артилерії різних типів зазнали райони Авдіївки, Первомайського, Веселого, Красногорівки та Мар'їнки на Донеччині. На Новопавлівському напрямку ворог обороняється. Обстріляв з артилерії райони населених пунктів Ремівка, Велика Новосілка, Богоявленка, Парасковіївка, Золота Нива, Пречистівка, Вугледар та Павлівка Донецької області. На Запорізькому напрямку ворог веде оборонні дії. Вогневого ураження зазнали Нікополь, Кам'янське, Гуляйполе, Дорожнянка, Білогір'я Запорізької області та Ільїнка на Дніпропетровщині. На Херсонському напрямку ворог також в обороні. Артилерійського впливу зазнали райони населених пунктів, що розташовані на правому березі річки Дніпро. Зокрема, Качкарівка, Токарівка та Антонівка Херсонської області. Ворог не припиняє обстрілювати передмістя та місто Херсон. На тимчасово зайнятій території Херсонської області ворог посилив фільтраційні заходи. Зокрема, на пропускних пунктах на в'їзд та виїзд з міста Генічеськ окупанти перевіряють всі транспортні засоби, документи та телефони місцевих жителів. На тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим співробітники військових комісаріатів проводять підготовку до чергової хвилі мобілізації. За наявною інформацією, в місті Керч проводяться звірки даних військовозобов'язаних осіб на державних підприємствах. Авіація Сил оборони протягом минулої доби завдала 19 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, а також 3 удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. За минулу добу наші воїни збили один БПЛА типу «Орлан-10». Окрім того, підрозділи ракетних військ і артилерії уразили 4 пункти управління, район зосередження особового складу та УВТ, а також 5 інших важливих об'єктів окупантів. Підтримуємо Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!